Привіт всім! На дворі весна, а наша шкіра після зими суха і обезвожна. Зима пішла і перенесла нам суху шкіру. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити її більш сяючою та зволоженою. Перше, що ми почнемо, це бальзам Моа. Якщо ви запитаєте мене, що робить цей бальзам, він робить все. Але тільки не їжте його. Бальзам насичує сухі потріскані губи. Також він зволожує сухі ділянки шкіри, а саме лікті, руки, кутикули і п'ятки. А ще він загоює порізи. А зараз я вам розкажу про чудо-ритуал. Ритуал ідеально підходить для всіх типів шкіри – для сухої, жирної, чутливої та проблемної шкіри. У середині кожної упаковки ви знайдете м'якенький бабуковий рушничок, а також бутилочку з бальзамом. Перше, що потрібно зробити – це змочити рушничок в теплій воді. Потім беремо трішки бальзаму на пальці, розігріваємо його і наносимо круговими рухами на обличчя. Рушник має дві сторони – одна з них м'яка, а друга – шорстка. Беремо рушник і шорсткою стороною знімаємо макіяж з обличчя. Під час знімання макіяжу теплим рушником наші пори відкриваються. Для того, щоб закрити пори, нам потрібно змочити рушник в холодній воді і протерти м'якою стороною обличчя. А цей ритуал знімає макіяж і навіть макіяж очей. Він очищує шкіру і закриває пори. А також він вирівнює тон і робить шкіру більш еластичною. Щоб побачити результат, ритуал потрібно робити протягом 2 тижнів перед сном. А зараз я вам розповім про один з найулюбленіших моїх продуктів – про масло Афродита. Масло? Масляне. Масло я наношу перед макіяжем для того, щоб зволожити і надати сяйво шкірі. Масло ви можете наносити ввечері перед сном, а для того, щоб зволожити шкіру і додати їй сяйва. Або ви можете додати масло в тон і наносити його разом, для того, щоб на протязі дня у вас була сяюча шкіра і зволожена. Це масло підходить всім типам шкіри. Воно не закупорює пори, а навпаки їх звужує. Розкажи мені, як ти справляєшся зі сухістю шкіри. Став пальці вверх, підписуйся на наш канал. Пока-пока. Отакі. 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 Отако. Ми так і закінчимо на привіт. Оживляє ранки, ним можна прям мазатися і все класненько. Угу. Ха. Це не смішно. А як без і?